Найкращий спосіб зробити дітей хорошими – це зробити їх щасливими. Діти повинні жити у світі краси, гри, казки, музики, малюнка, фантазії, творчості. Саме ці пріоритети є визначальними в діяльності благодійного фонду «Фортеця». Тож свято до Дня захисту дітей, що прийшло в бібліотеці для молодших школяриків навчально-виховного комплексу номер 1 та номер 2, взяв під свою опіку саме голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець, який подбав про кольорові кульки, кольорову крейду, брендові подарунки і, звісно, солодощі. Свято дитинства відбулося на майданчику біля центральної бібліотеки і розпочала його завідуюча бібліотекою для дітей Лариса Васильєва. Цей день – нагадування суспільству про необхідність захисту прав дитини, щоб діти росли щасливими, здоровими, успішними, займались улюбленою справою. Дитинство – це пора сподівань, здійснення мрій, зазначив представник благодійного фонду «Фортеця» у Ставищенському районі Леонід Бондарець, який від голови благодійного фонду Олександра Ференця привітав маленьких ставищан зі святом та побажав щасливого дитинства під чистим, безхмарним, мирним небом, неповторних вражень, гарного відпочинку на канікулах. Від імені благодійного фонду «Фортеця», від імені керівника Ференця Олександра Борисовича привітати вас з Міжнародним днем захисту дітей, побажати дітям як можна більше радісних днів, миттєвостей в житті, здоров'я, дуже доброго відпочинку, хто буде на канікулах в літній період, і всього найкращого в вашому житті. Ми всі разом живемо і працюємо, аби виховати підростаюче покоління в любові, турботі. Ми прищеплюємо їм любов і повагу до батьківщини, рідної мови, культури, традицій. Ми створюємо всі умови, щоб вони підростали добрими, щедрими, розумними і впевненими в собі, зазначив у вітальній промові голова Ставищенської районної ради Віктор Малаш. Шановні діти, щоб у вас було завжди щасливе дитинство, безтурботне, щасливе, щоб у ваших родинах завжди був достаток, благополуччя. А ми, дорослі, будемо все робити для цього, щоб дійсно ваше дитинство було безтурботне, щасливе. Святом вас! Про свої мрії, яким хлопчики і дівчатка бачать своє дитинство, розповіли мовою віршів. Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові й добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасна і вічна нехай не вмира. Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа. А розум підносить крізь будні людину, добробут цю землю нехай обійма. Поліобраз, нехай ніхто не плаче, і наша пісня летить над краєм про те, що ми зі святом вітаємо, вітаємо, вітаємо. Дитинство – це блакитне небо, дитинство – це миру і щастя ми, дитинство – це гомін веселий всюди, і радість, і щастя не спини. Мир – наша пісня, мир – срібний сміх, мир – наша радість і щастя для всіх. Літо-літо наступає, його з радістю вітаємо, в небі сонечко нам сяє, літо-літечко зустрічаємо, і в таночку ми кружляємо, а метелики й комашки заховались у ромашки, прикинулись жучки, цвіркуни і павучки, бджілки весело кружляють, і з квіток медок збирають. Комар голосно співає, друзів у танок скликає. А далі був конкурс дитячих малюнків на асфальті. Кольорової крейди від благодійного фонду «Фортеця» вистачило на всіх юних художників, які втілювали світ дитинства в малюнках. А ось і солодощі для всіх дітей від благодійного фонду «Фортеця». Тож з них не любить поласувати смачним шоколадом. Отримавши смаколик від твора, з радістю поринула у наступний етап свята – танцювальний.
Варто зазначити, що діяльність лялькового театру під керівництвом Ніни Шушківської не залишила байдужим Олександра Борисовича Ференця. Він всіляко підтримує і заохочує таланти. Тож цього дня учасники лялькового театру отримали від благодійника брендові подарунки, які їй вручив Леонід Бондарець, і торт, який смакували своїм творчим колективом. Дякуємо фортеці за смачний торт.